На засіданні міської робочої групи з питань охорони навколишнього природного середовища зазначалося, що фінансування програм поліпшення екологічного стану Кривбасу у поточному році значно збільшено. Кошторисом фонду охорони навколишнього природного середовища передбачено 75 мільйонів гривень на виконання природоохоронних заходів. Це в порівнянні з минулими роками збільшення, в зв'язку з тим, що в минулому році план виконаний був лише на 13%. В зв'язку з цим сума нашого кошторису на цей рік з урахуванням залишку минулого року. На засіданні обговорювався хід реалізації програми екологічного спрямування на основних підприємствах-забруднювачах довкілля. Увага приділяється саме виконанню заходів «Арселормітал Кривий Ріг», так як це підприємство є основним забруднювачем навколишнього природного середовища. І є в нас питання по виконанню природоохоронних заходів «Хайдельберг-Цемент Україна». Екологи промислових підприємств Кривого Рогу звітували про свою роботу у минулому році та розповіли про свої плани на поточний рік. На нашем предприятии в этом году будет реализовываться модернизация аспирационных технических установок на дробильно-сортировочных фабриках. Будут проводиться мероприятия по пылеподавлению складов готовой руды. Будет проводиться рекультивация, которая направлена на восстановление нарушенных земель.